Ядерної небезпеки немає. Це провокація росіян. Про цю конкретну провокацію і на загал про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції і в місті Енергодар говоримо сьогодні в цій черговій серії випуску «Деокупації мізків». Нашим співрозмовником буде голова міста Енергодар Дмитро Орлов. І, власне, після того, як і ми з ним поговорили, і після того, як щоразу з'являється інформація від вищого військово-політичного керівництва країни про те, що звільнення Запорізької атомної станції не може відбутися у військовий спосіб, а має відбуватися політичним шляхом, розуміємо, скільки ще політичних і інформаційних провокацій Росія влаштовуватиме навколо і всередині Запорізької атомної. Тому саме це тема нашого сьогоднішнього випуску. Горіло чорним, і це лякало всіх, хто бачили, але в той же день пан Дмитро написав у своєму телеграм-каналі, зараз зацитую, «Горіти фактично немає чому. Є ймовірність така, що окупанти зробили чергову провокацію, підпаливши щось там, щоб стовп диму і стовп вогню був досить суттєвий. Сама градирня вище, ніж енергоблоки електростанції. Територіально знаходяться на досить суттєвій відстані. На градирні немає жодних ядерних матеріалів або ще якогось обладнання. Немає. Тому події з погляду радіаційного впливу на навколишнє середовище бути не могло», зазначив голова Енергодара Дмитро Орлов. Цей випуск присвячений Енергодару, який точно буде звільнений, і тоді світ зможе видихнути щодо ядерної безпеки. Але поки є ця небезпека, робимо наші дотики. І дякуємо можливості робити це спільно із Національним університетом Запорізька політехніка, студент якого навчається медіаграмотності. Отже, черговий випуск вашій увазі. На дотик, на дотик. Кожний раз, коли ми читаємо про Запорізьку атомну, це тривожні новини. Це кожний раз збільшення рівня небезпеки. І сьогодні ми читаємо, що серпень ще додає ось ці пожежі, і те, що вже є інформація, скільки загарбників, скільки варварів зі зброєю, страшною зброєю на Запорізькій атомній. Вже після всього, що було зроблено, і саміт миру, і ухвалення загальних документів, і все те, що робить ООН, і, зокрема, МАГАТЕ. Втім, ми щотижня розповідаємо про те, що зростає небезпека. Як ви це сприймаєте? Як людина з Енергодару, як людина, яка дуже добре знає, що таке Запорізька атомна станція, і як людина, яка спостерігає цю динаміку протягом уже майже 2,5 роки від початку окупації, від початку агресії, від початку захоплення станції. Де ви знаходите сили це все читати, сприймати, передавати як інформацію і далі жити і бути? Людина, мабуть, така істота, що звикає до всього, як би важко не було і як би тривожно не було. Тому, мабуть, такі найскрутніші часи – це було саме захоплення станції, потім окупація міста і цей важкий період, коли люди виїжджали сотнями, навіть тисячами виїжджали до підконтрольної території України. Це, мабуть, було найважче. Що стосується саме подій, які на атомній станції відбуваються, то… я не скажу, що якимось чином там побільшували цих військових на території, то вони як-от заходили там зі своєю технікою, сотні людей особового складу, зі зброєю. З фугасними цими зброєю? Зброя різна була там певний період часу, вони іноді реагують на ті заклики і ті новини, які в міжнародному інформаційному полі лунають, і щось там, передислокація певна є, але тим не менш техніка важка і особовий склад. З самого початку там, да? Да, вони там з самого початку і десь приблизно до 1000 особового складу вони фактично мешкають там, на території найбільшої атомної станції Європи.
якась ротація у них там теж, мабуть, відбувається, чи там всі ті, які зайшли тоді ще 2,5 роки тому? Ні, ротація у них відбувається там раз на 2 місяці чи раз на 1,5 місяця. Ну, люди змінюються, ага. Керівний склад навіть змінюється, і куратори, які там, ну, таких вищих офіцерських чинів, ага. вони теж змінюються. Ага. Але, тим не менш, певні підрозділи, вони там знаходяться на постійній основі, в кількісному складі, я маю на увазі. Суттєво не змінюється їх чисельність, ну і суттєво не змінюється та техніка, яка там знаходиться. Щодо наших працівників, тих, хто погодився, хто підписав з Росатомом, тих, хто не підписав, що про їхню долю, враховуючи, що це було тисячі працівників, а зараз 3 тисячі, здається, залишилося, було 11, ну такими цифрами ми оперували. Так, до окупації на атомній станції працювало близько 11 тисяч фахівців. Фахівців кваліфікованих. Так, за цей час окупації, ну, мабуть, з лютого місяця поточного року, вони, окупанти, припинили пропускати людей, які не підписали контракти з фейковою компанією від Росатома. І зараз таких підписантів, як кажуть, їх близько 2 тисяч лишилось, які продовжують працювати. Ну, але ж вони не підтримують кваліфікацію належним чином, бо там корпуси навчально-тренувальних центрів, вони фактично знищені. І десь приблизно до, ну, в районі 2 тисяч окупанти набрали персонал з сусідніх населених пунктів. Тобто люди без фахової освіти, без досвіду роботи. Ну, і, звичайно, про кваліфікацію мови не йдеться. Тому зараз ситуація складна з персоналом на станції. Тобто близько 4 тисяч людей в них є, кваліфікація їх невідома. І що вони там можуть зробити в тих умовах, в яких зараз знаходиться станція, при постійній присутності вибухонебезпечних предметів на території, при замінованому периметрі і періодично вибухаючи цим мінам, які по периметру знаходяться. До речі, це навіть фіксували інспектори МАГАТ, які знаходяться на постійній основі з вересня 22-го року там. Угу. Ви гарно зауважили, фейкова компанія. Про фейки, яких навколо станції дедалі більше. Я знаю, що вони там оформлюють якийсь циркуляр ледь не щотижня. Вони звітують про ситуацію, яка там. Чи є можливість бачити це, знати, наскільки він в вільному доступі, чи є можливість читати, про що вони звітують, як багато там брехні, ну, як можна це оцінювати, і як можна про це розповідати, що це все не відповідає дійсності. Ну, все не все, але багато з чого, що вони фіксують, про що звітують, ну, бо вони планують ці кампанії інформаційні, ці атаки на Україну розповідями, що ми атакуємо, що ми дрони використовуємо, там це особливо березень-квітень цього року була прям посилена інформаційна кампанія. Що тут з цими фейками, які навколо Запорізької атомної, можна робити, на вашу думку? Ну, стосовно фейків, ну, особисто я не відслідковую, ну, їх інформаційну кампанію, ну, і нараджу робити це іншим, бо іноді можна там трішки там... Поїхати мізками, так. Так, так. Ну, але вони постійно роблять оці, ну, свої провокативні відео, вони роблять це не тільки про там військову, скажімо так, складову на території атомної станції, і роблять такі ж самі речі і по місту. Там, ну, якщо по атомній станції дуже важко зараз відслідкувати поточну ситуацію, то по місту це, ну, фактично можна зробити, бо люди там лишаються. Десь приблизно трішки більше 20% мешканців лишаються на території міста. Іноді з ними навіть є зв'язок, і можна відслідкувати. Але місто зараз в такому занедбаному стані. Світло дуже часто вимикається, тобто немає електрики, зникає водопостачання централізоване. Про гаряче водопостачання централізоване, яке до окупації в нас було і функціонувало. Про опалення централізоване мови вже не йдеться кілька років. Ну, весь час окупації. Да, за час окупації. Це перша зима, яка була. Ну, важкувато, скажімо так, там жити. Зараз ще додавилися проблеми, пов'язані з підвищеною температурою навколишнього середовища. Тобто це лісові пожежі, які, ну, до цього моменту вони теж виникали, але оперативно вони локалізувались, ліквідувались нашими рятувальниками. Зараз ми бачимо, що, ну, пів міста, те, що було там засаджено лісосмугами, зараз це вигорило навіть на низові, а навіть верхові пожежі. І це, ну, десятиріччя потрібно буде потім відновлювати всю цю зелену флору і фауну. Тому
Ну, важко на це дивитись. Важко. Зараз Енергодар такий зелений був, і це було прекрасно, як місто казка. Да. Каховське водосховище, якого також вже немає, тобто там рослини не поливаються, все сохне. Ну, важкувато це. Ще зараз ще екологічна історія, яка там, ну, виключно там пов'язана з діяльністю комунальних підприємств, комунальників, коли не виводять це централізовано сміття, і все це там в таку спеку, ну, призводить до таких от наслідків, ну, які там, наприклад, до цього моменту, до окупації, там люди навіть, ну, уявити собі не могли, що таке можливо взагалі в Енергодарі. Ну, ще про станцію сказали, що, ну, найстрашніші часи пережили тоді, і потім був зупин всіх реакторів, і це трошки можна було видихнути. Але зараз ми читаємо, перше, після теракту на Каховський ГЕС і зниження рівня води в ставкоохолоджувачі додалася дуже суттєва ця проблема. І сьогодні ми теж читаємо про це в новинах, і з спекою пов'язано, що випаровування. І вже кілька разів лунала інформація, що вони хочуть запустити хоча б один, а то може і кілька реакторів. І це в рази збільшує ризик ядерної катастрофи, атомної катастрофи. Що з цього приводу ви можете сказати, і що думаєте на цю тему? Саме з тим, що дійсно ускладнилося ще до того всього, що було тоді, так складно і страшно, додається, от в цьому році додається ще це. І це ж, направду, рік ювілейний для будівництва станції. Вони стверджують, що вони побудували 50 років тому цю станцію. Ну, спуску першого, ну, перший енергоблок був запущений, здається, в 1974 році, тому 84-й. Спуску першого блоку 40 років. 40 років, так. Ну, і, мабуть, рахується оця дата, ну, вони рахують цю дату. Ну, стосовно перезапуску, мабуть, ну, варто звернутися до фахівців. Ну, те, що вони декларують, що вони там запустять, ну, це, якщо брати там ті факти, якими ми можемо оперувати навіть дистанційно, то це відсутність Каховського водосховища, відсутність централізованого поповнення ставка охолоджувача, ну, штатним шляхом. Як це було раніше. Так, те, що вони зробили, там якісь артезіанські свердловини, ну, вони не дають такого, ну, такої маси, кількості води. Ну, про якість там, якби вона просто охолоджується, якість, мабуть, вона і влаштовує, а кількість води, вона потрібна значно більше. Для цього або потрібно поновлювати Каховську дамбу, щоб рівень піднявся, це, мабуть, роки будуть по наповненню цього, або тягнути якесь насосне обладнання потужне з русла або Конки, або Дніпра, для того, щоб компенсувати ці втрати. Тому запуск будь-яких на енергетичний рівень потужності будь-якого реактора, ну, він буде, важко це уявити, бо буде випаровування не тільки природнє, але ще буде і техногенне випаровування вставка, ну, цієї води, а поповнень нема. Постійні знеструмлення, повні знеструмлення станцій, якщо вже за весь час було повних 8, здається, тому це повних теж, якби, ага, да, повні блекаутів, запуском всіх дизель-генераторів. І це теж не додає впевненості в цих заявах. Ну, знову ж таки, відсутність кваліфікованого персоналу, який може це зробити. Ну і деградація обладнання, мабуть, теж зараз виходить теж на одне з передових місць стосовно тих сумнівів по перезапуску, бо, ну, насосне обладнання, електродвигуни, вони потрібно, ну, їх обслуговувати, ремонтувати, вони, ну, необхідно, щоб вони працювали, скажімо так. Так. А якщо вони не працюють, то перезапустити – це пошкоджені ізоляції, перезапустити їх дуже важко. І, знову ж таки, там якесь обладнання, воно, ну, виготовлено в європейських країнах, і його просто там особливо це стосується автоматичних якихось систем, які будуть модернізовані вже в незалежній Україні. І це теж, їх поновити теж буде, я думаю, дуже складно. Тому, ну, декларувати можна про перезапуск, але я не думаю, що це буде реально. Це більше залякування може бути, або, ну, так, щоб тримати всіх. Це я знаю з спілкування із фахівцями Greenpeace, які приїжджали в Запоріжжя двічі, і на роковини захоплення в березні, і ось недавно. І вони про це говорять, і вони намагаються запустити інформаційні кампанії, якими, ну, світові про це повідомляти. Тому що, на жаль, Запорізька атомна все одно, ну, з топових новин, з перших новин вже давно перейшла десь на маргінес і не цікавляться в Європі станом тим, що ми тут зараз переживаємо, і всіми небезпеками. З одного боку, це добре, що нема чогось такого
страшного, але те, що це постійна така прихована небезпека, дуже-дуже суттєва, і про це треба повідомляти світові. Ну, от тут в цьому плані фахівці, я знаю, що ви з ними теж зустрічалися. Що можете сказати, наскільки потрібні ось такі інформаційні, спільні інформаційні зусилля? Спільні, безумовно, потрібні, особливо з таких організацій, які не політизовані, які можуть, ну, в принципі, об'єктивно оцінити ситуацію, маючи, ну, ресурси там зйомок з супутникової знімки, маючи певну аналітичну складову. Тому, я б сказала, маючи незалежність від Росії. Да. Ну, і незалежність в тому бо, числі. На жаль, да. Величезна кількість міжнародних організацій залежні від Росії, і ми бачимо, як вони тепер на цю ситуацію, на всю ситуацію нашої війни реагують. Так. Перепрошую, да, перебила. Да, ну, стосовно, от, знову ж таки, продовжу про перезапуск і ну, якби так, відновлення Запорізької атомної станції як генеруючих потужностей, то я думаю, що це, мабуть, така інформаційна політика навмисно ведеться, бо на станцію, яка ремонтується для того, щоб потім приносити якусь там користь і якийсь прибуток, виділяються одні гроші, а на ту станцію, яку запустити неможливо, це зовсім вже історія інша фінансова, і тому, мабуть, вводять в оману тих, хто там безпосередньо знаходиться, для того, щоб просто з Москви повикачувати побільше грошей. Будемо пильнувати цю ситуацію, звісно. Тепер про Енергодар. Ви вже сказали про те, що ось на третій рік, на третє літо повномасштабного вторгнення переживають жителі, яким довелося залишитися під окупацією, які в силу різних причин не змогли виїхати. Як з ними можна підтримувати зв'язок? Знаю, що Русня робить все можливе і неможливе, щоб цього зв'язку не було, щоб вони були в повній інформаційній ізоляції, і щоб вони споживали тільки той інформаційний продукт отруєний, який готує Русня. Що можете про це сказати? Як підтримувати, чи можна підтримувати цей зв'язок? Ну, підтримувати, стає з кожним місяцем все важче і важче, бо працюють і РЕБи стосовно перешкод для надання там нашого і радіосигналу, і телевізійних сигналів, взагалі там мобільного зв'язку. Але зараз, ну, не треба бути якимось чином там обізнаним в загальносвітовій позиції, що там відбувається на підконтрольній території України, що відбувається в Енергодарі. Ну, коли зникає світло, до окупаційний період там на кілька, ну, кілька світло взагалі там рідко зникало, так що повне знеструмлення міста було. Водозабезпечення також, ну, можна перерахувати там тільки там години, коли його не було. Зараз не те, що там світла води немає там днями, ще там на 2-3 дні може відключитися мобільний зв'язок і, ну, з комунальним сектором також немає опалення. Тобто, ну, що б не казали по тому телебаченню, по Розхвалювали інформаційних, да, ну, факти є ті, які, з якими не поспориш. От, і дійсно, що стає жити там дуже важко. Це вже я не беру до уваги якість медичних послуг, які фактично надаються тільки окупаційним військам, які там поранені, постійно прибувають до приймального відділення. А звичайні цивільні люди, вони за таким залишковим принципом обслуговуються медиками. Ну, і якість цих послуг відповідна, звичайно. Яка зараз можливість виїхати? Наскільки важко? Звісно, що це тільки через території окупанта, але чи є можливість хоч якась і чи користаються цією можливістю люди? Люди виїжджають, незважаючи ні на що. Звичайно, що раніше ці там 100 кілометрів ми там долали, ну, десь там, можливо, там година-півтори. Так. От, зараз це до тижня часу, але найбільше таке, найбільше це психологічний такий тиск, який люди бояться виїжджати, бояться цих фільтраційних пунктів, яких там декілька є по шляху евакуації. Але виїжджають, хтось через рік виїжджає, там каже, чому я там не зробив цього раніше, хтось виїжджає отже на третій рік, там у нас, ну, постійно і діти виїжджають, там родини з дітьми, і люди похилого віку виїжджають на підконтрольну територію або в країни Європи, і, ну, фактично, ну, можуть себе убезпечити таким чином, ну, поселившись десь там в європейській країні, там, які дають прихисток українцям. Радіо на дотик.